О 14:30 у капличці в благодійному фонді «Карітас» розпочинається спільна молитва за дітей-сиріт. Святий, помилуй і спасети нас, мої благі і чоловіки. Ісус є вашим найкращим татом і батьком. Він вас любить. І Він вас ніколи не покине. А Пресвята Богородиця є для вас найкращою мамою. І ця опіка через Ісуса і Марію здійснюється через ваших опікунів, через ваших вихователів, через тих добрих людей. Дуже приємно. Дуже приємно. Далі з дітьми працюють аніматори. Студенти з Тернопільського педагогічного університету проводять для дітей майстер-класи з малювання кольоровим піском та ліплення з тіста. Зараз у нас такі методи роботи – це висипання піску, картинки. Це дуже гарний метод для дрібної моторики руки. Так дітки вправляються. Це також така кольоротерапія, тому що пісок різного кольору, він різної структури. Таким чином вони можуть виражати свої емоції. Я малюю рубашку. Червоний, зелений, голубий. Різнокольоровий, ну, щоб вона була яскрава. Ми зараз дітками малюємо фігурки з тіста. Це звичайне тісто, яке приготували за допомогою води, муки і солі, і харчового виробника. Зірочку. Я ще хочу ялинку і хмарку. Поспілкуватися з дітьми прийшли студенти-іноземці з Тернопільського медичного університету. Ми не дискримінуємо, ми не ділимо на білих і чорних, тому що всі ми – діти Божі. Закінчується свято для дітей-сиріт концертом від студентів-поляків з Тернопільського медичного університету. Сьогодні є можливість грати для дітей і зробити щось більше, ніж просто навчатися в університеті. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини.